Сама ж Німеччина поступово послаблює обмеження, і з цієї ночі в Україні запрацювали перукарні. На їх відкриття німці очікували 2,5 місяці, тож багато хто не стримує радість, а черги біля закладів почали займати ще з опівночі. Все бачила Тетяна Логунова. Конфетті, шампанські і, звісно, довго очікувана стрижка. Перукарі з німецького міста Дортмунд вирішили не чекати ранку і взялися стригти і фарбувати клієнтів у перші хвилини нового дня. Це як Різдво, Новий рік і Великдень разом. Просто свято. Нарешті я можу робити те, що люблю найбільше – приводити до ладу волосся. Без роботи німецькі перукарі сиділи більше 2,5 місяців, тож тепер готові працювати і вдень, і вночі. Я дуже знудьгувався за роботою. Мені подобається робити людей красивішими і щасливішими. І мені надто цього не вистачало. Охочих навести красу посеред ночі довго шукати не довелося. Рівно опівночі біля перукарні вже стояла черга з постійних клієнтів. Колись я намагалася пофарбуватися сама, і це погано скінчилося. Відтоді я довіряю своє волосся лише професіоналам. Сама так усе одно не зроблю. Я дуже щаслива. У мене відчуття, що я вічність не була у перукаря. Нарешті я потрапила до рук майстра. Багато німецьких перукарів вже пообіцяли змінити години роботи. Будуть працювати довше, аби усі охочі змогли якомога швидше привести до ладу своє волосся. Ну а поки перукарі стрижуть і фарбують, їм заздрять ресторатори, косметологи, співробітники торгових центрів і фітнес-студій. Ці заклади і досі закриті на карантин, попередньо до 7 березня. Втім, поки не зрозуміло, коли вони насправді зможуть повернутися до роботи. Рішення про скасування чи продовження локдауну оголосять у середу, після наради Ангели Меркель з прем'єрами усіх німецьких земель. Представники уряду вже попередили, пом'якшуватимуть карантинні обмеження поетапно. Можливо, ближче до Великодня ми дозволимо працювати терасам ресторанів за умови гарної погоди і дотримання гігієнічних норм. Повністю скасовувати карантин німці бояться через поширення мутованих штамів. Україні знову пішла вгору крива нових інфікувань. За останню добу позитивний тест на ковід отримали майже 5 тисяч людей. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер».